Вітаємо глядачів і слухачів Суспільного побажанням, ну таку, скоріш, навіть мрією, дихати чистим повітрям. Бо сьогодні в студії будемо в тому числі говорити про кампанію за чисте повітря в містах Східної України. Маємо в гостях дуже цікаву людину, яка представляє цю кампанію і яка людина приїхала, який приїхав до нас із Чехії. Вітаємо Мартіна Скальського, директора Центру підтримки громадян Арніка, який, власне, і займається цим проєктом «Кампанія за чисте повітря в містах Східної України». Вітаю, Мартіне, спасибі, що ви тут. А ще в нашій студії сьогодні дуже цікаві гості, і все це про чисте повітря, все це про чисте Запоріжжя, все це про мрію, про зелене, чисте, гарне повітря. І ось тут я хочу згадати, що цими вихідними в Запоріжжі, вихідними, які починали вересень, в Запоріжжі працювало ОГО міністерство, чи міністерство ОГО, об'єднання громадських організацій. В цьому Кабміні було міністерство екології. І отут у нас міністр, по суті, цього міністерства, принаймні цих двох днів. Отже, Ірина Пірогова, голова Запорізької обласної організації ВЕЛ, або Всеукраїнська екологічна ліга, була там з дуже цікавими пропозиціями, а головне, з дуже цікавою інформаційною кампанією для городян, які хочуть дихати чистим повітрям у східних містах України, зокрема в Запоріжжі. Вітаю, Ірино. Вітаю всіх глядачів. Як воно було в ролі міністра разом з Лесею? Ну, важкувато загалом. То треба було пояснити людям, тобто наша локація, ну це так, щоб не налякати не міністри, ми були такі маленькі посланці. Довкілля. Треба було пояснити людям, в чому, власне, принцип полягає цих самих наших станцій громадського моніторингу, для чого вони потрібні. Дуже багато людей не усвідомлюють ту небезпеку, яку несе оцей дрібнодисперсний пил. Маленький, непомітний, чому така прискіплива увага і до пилу, і до громадського моніторингу, і загалом до моніторингу як такого. І чому ми наполягаємо на тому, щоб був розгалужений громадський моніторинг, як засіб тиску, власне, і на тому, що обов'язково нам потрібна система державного моніторингу, якісна, доступна, інформативна, онлайн і так далі. Тобто ми збирали ще підписи, коли наше міністерство, воно, кажучи, працювало там, так, ми збирали підписи під зверненням до голови ОДА. І, до речі, ці підписи ми плануємо вручити. Ми поки що ще збір підписів триває наразі. Він вже майже завершений. Там доволі багато людей підтримали це звернення. Негайно запровадити роботу пересувної лабораторії як перший крок. Отже, це ми говоримо про минулі вихідні, тобто про фестиваль Хортиця Freedom, де і працювало це міністерство. І ви вже сказали про цей громадський екомоніторинг. Ми багато говоримо про екомоніторинг. Є державний, є громадський, сьогодні про громадський. І, власне, сьогодні відбувається от з 18 години воркшоп або майстер-клас по налагодженню, по збірці, по збиранню оцих, ну, простіше сказати, датчики вимірювання пилу. Або, кажуть, датчики повітря ще. Або датчики повітря. Офіційно це називається станція громадського моніторингу. Тобто те, що може зробити кожний громадянин, кожний житель Запоріжжя, от сьогодні кожного, кого це зацікавило, навчають це робити. А у нас тут Олександр Костенко, який є експертом з аналітичного обладнання. І розуміється, і на цих станціях, і на більш серйозних станціях, і на той нашій пересувній еколабораторії, яка ніяк не запрацює в повному масштабі, і на тих станціях, які ще дісталися, які є державними, які працюють, але цього зараз недостатньо, принаймні в Запоріжжі. Олександре, вітаю. Да. Вітаю і як координатора екокоаліції Запоріжжя. Вітаю всіх. Наскільки це, на вашу думку, важливо, на що це може вплинути, наскільки це допомагає Мартіну здійснювати його кампанію за чисте повітря в містах Східної України? Я бы все-таки хотел еще вернуться к вопросу пыли, потому что вот многие, наверняка наши телезрители, когда услышали слово пыль, они вымеривание, подумали, датчик вымеривания пылу. Да, но сама пыль, о которой мы будем говорить, чтобы было понимание, что это вообще такое, что это мелкодисперсные частицы,
От Ірина зараз немножечко розкаже. Да, буквально півхвилинки. Да. Так, я це помітила, коли люди підходили до нашої локації. Пил, так, я витираю під віконня, це жахливо. І вони чорні, ми всі знаємо, це чорний, що але чорні, це, да. Зрозумійте, це не найнебезпечніший пил, який є в нашому повітрі. Тому що то ми можемо витерти ганчіркою, і в нас буде чисте підвіконня. А от пил, якщо ви зараз покажете от розміри його, того пилу, про який йде мова, який вимірюють станції громадського моніторингу, він набагато небезпечніший. Тому він що дуже-дуже дрібний. Він настільки дрібний, що він попадає прямо в наші судини, в нашу кров. І цей пил складається часто із важких металів, із суміші важких металів, різних вуглеводнів, там може бути фенол і все, що завгодно. І оце така міні отруйна таблетка, і вона в великій кількості, коли попадає в органи дихання, да, вона, що вона робить? Вона накопичується в організмі, ми його, він ніяк не смердить, цей пил, але він нас повільно вбиває. Чому така велика увага саме до нього? І саме його можуть вимірювати оці датчики, або, як ми їх називаємо правильно, станції громадського моніторингу якості повітря. Так. Ми тому і вирішили назвати цю тему «Пильнуй пил». Наскільки кожен із нас може пильнувати той пил, запорізький наш пил, який дійсно приховує в собі дуже багато неприємних несподіванок. Сашо, вам таке слово, ви принесли цю коробочку чарівну. Я хотів би доповнити, от Ірина сказала, що він попадає напряму у серцево-судинну систему, але до того, як цей мікротаблеточки отруйні в тисячі попадуть туди і будуть накопичуватися, вони ще вразять, значить, і носоглотку, і слізь. Тобто вони все, що на цьому пути буде попадатися, тобто легкі, це все буде поражено от, при прохожденні от цими отруйними таблеточками. Но вопрос, как же их измерить, что мы, зачем вообще это, зачем это? Ну, сначала немножечко покажу, как это выглядит. Ну, несколько у нас вариантов. В Украине занимаются производством подобных вещей. Некоторые собирают сами, вот в Запорожье сейчас вот, будет воркшоп. Вот. Ну, это сейв Днепро, это наши друзья. Это які одни из тех, кто вот у меня в руках, это до другого производителя. Значит, це те, що ми перед програмою записали якраз, ви його збирали і розбирали, да? Тобто ми зможемо це побачити. Але за хвилину я хочу Мартіна зараз запитати. Ось ви почули, зараз ми побачимо, що от просто тут і зараз у нас відбувається, і що вчора ми знімали, коли цю станцію чіпляли на Суспільне, прямо на нашу будівлю. Наскільки ті дані, які ви отримуєте на свої датчики в різних містах сходу України, промислових центрах, наскільки вони вам дають підстави сподіватися, що можна таки поборотися за чисте повітря, і повітря може бути чистим? Тобто можна перемогти оцей пил, який виявляється такий небезпечний, невидимий вбивця, і ну, як з ним боротися? Ну, ви знаєте, ми хотіли підтримати всі ініціативи, які намагаються як-небудь повлияти на качество воздуха. Но мы узнали, что здесь вообще нет информации. То есть в Украине, в ни одном из загрязненных промысловых городов, нет такой системы мониторинга, которая бы позволяла вообще выяснить, насколько ситуация серьезная, насколько воздух загрязнен. То есть этот недостаток информации привел к тому, что мы в этом году хотим поддерживать развитие именно этих альтернативных систем и именно устанавливание этих станций гражданского мониторинга. Это же как раз 19-20 рік, сам проект, розрахований на эти два года, так? Да, но на сегодня будем устанавливать станции, в следующем году, если уже будем иметь данные, то можно эти данные доносить до министерства, например, там экологии или здравоохранения, или куда-нибудь, и добиваться уже каких-нибудь решений. Но на сегодня это очень сложно, потому что никто не знает, какая вообще обстановка, и то есть очень трудно что-то требовать. Ее приховывают? Не знають, чи просто її нема в достатній кількості. Те, про що ми говоримо, нема онлайн. Ну, тобто не можна одразу тут і зараз подивитися, що відбувається, чим ми дихаємо, що в тому пилу.
Ну, проблема не только в том, если онлайн или не онлайн, но я, например, здесь в Запорожье посещал сегодня станцию, которая здесь есть, то есть официальная станция мониторинга гидромета. И они там делают замеры. Это же называется державный мониторинг. Да, державная станция, но они проводят замеры загрязнения воздуха 4 раза в день. То есть это очень мало. Там, если, например, будет какой-то аварийный выброс или задует ветер на город, они могут вообще и не измерить такое загрязнение, которое образуется, потому что 4 раза в день это очень мало. Существує якась система, але вона абсолютно недостатня. Вона не дає картини. Я хотіла сказати, нам нема чого приходити, бо ми того не міряємо. Оцей пил ПМ, дрібно-дисперсні часточки, вони в нас офіційно не вимірюються взагалі, хоча ми мали б уже імплементувати цю директиву і запровадити стандарт державний. Тобто те, що ми міряємо, це зовсім якраз не дрібно-дисперсний, це не той страшний пил. А цей можна міряти цими чарівними коробочками. Зараз подивимося відео, зараз якраз на екрані, і наші глядачі теж будуть бачити, як вона виглядає, ну, щоб крупно її побачити, і трошки прокоментувати треба буде, якщо можна. Отже, увага на екран. У нас є ще ряд пропозицій, зауважень до цієї програми, вона повинна бути деталізована, повинні бути... Що це таке, як вони устроєні? Ну, они могут быть в разных исполнениях. В данном случае мы видим в исполнении вот в таком колене трубы, где там стоит плата и так далее. Ну, а может быть вот в такой коробочке, где мы, собственно говоря, и посмотрим, из чего он состоит. Значит, плата, значит, собственно говоря, сам полимер, который вот вентилятор засасывает воздух через эту трубочку, попадает сюда воздушный поток. И между лазером и матрицей, которая как в фотоаппаратах, поток этот проходит. И по изображению, скажем так, изображению тени от микрочастичек, которые туда попадают, классифицируются они и делается их подсчет. Эти данные передаются на контроллер, который состоит из процессора, память и Wi-Fi адаптер. Это все обрабатывается и через Wi-Fi, дальше интернет передается на сервер уже того ресурса, который выдает это все в интернете. Красиво, на карте, где можно посмотреть это все в понятном и удобном виде. Ну, может комплектоваться разными датчиками. Это вот датчик CO2, датчик давления, датчик температуры, влажности. Вот. В общем-то, да, достаточно простое устройство и достаточно эффективное для своих задач. Я трошки притримую питання про ціну, скільки воно коштує. Зараз ви сказали, що там дуже все зрозуміло, але ті ілюстрації, які ви надіслали нам для ефіру, мені не дуже було зрозуміло. Зараз я думаю, що ми їх подивимося, там, де показники, те, що вимірювалося, як воно, що воно пояснює. І оту сам апарат, який почепили на Суспільне, що там з ним? Ну, во-первых, поскольку это громадский мониторинг, ориентация идет так, чтобы громаде было удобно этим пользоваться. Тобто не фахівцям? Да. Вот зараз ми бачимо, це що? Це з нього? Ні, это сделал уже аналітик. Можна це потім прокоментувати? Да, трішечки, это мы отдельно от, про прокоментуем. Ага, ну от просто потім, добре, да. Добре. Так, так. Вот. А поскольку громаді важно, щоб це було все в понятне і так далі, так, да. Так, вот, это все вводится, ну, как бы есть разные сайты. Один из них это да, Eco-City. На нём видна карта в данном случае города Запорожья, где отмечены станции. Ті, що у нас вже є, так? Да, ті, що, значить, зараз наш глядач бачить це. Коли ми наводимо на станцію, ми бачимо показання, і станція відмічена определеним цвітом. І це в онлайн-режимі все можна зробити. Там можна поставити таку значочок, так, про те, що визначати своє місто розташування. І воно одразу покаже ту станцію, яка... У нас найближче на Гагаріна, там якраз, де зараз воркшоп. Але ж ми чіпляли вчора на Суспільне, і в якому вигляді це дається далі інформація? Вот, значит, станция отмечена цветом, значит, и мы видим, значит, в зависимости от цвета расписано, значит, какие показатели, да, то есть, чтобы не вникал человек в сами цифры, конкретно по цвету, можно определить,
Так, от я хочу от прямо зачитати, в мене на мобільному телефоні, тобто для людини це кольором позначається, і якщо ти хочеш подивитися, що той колір означає, ти прокручуєш на низ, можеш одразу почитати. І там тлумачення того, що це. Тлумачення таке, що стан задовільний, але він може викликати незначний дискомфорт при диханні у чутливих людей. Не рекомендується займатися спортом на вулиці. Тобто цей моніторинг, громадський моніторинг, він дає зараз дуже практичну таку величезну парасолю для людей, і це те, чого не дає державний. Ніякої онлайн-інформації, яка убезпечує людину від якихось небезпек або ризиків. Тобто, от воно показує, що тут і зараз такі-то показники, і це попило, да? Він з'ясував попило. Значит, мелкодисперсные частицы размером 2,5 микрон, 10 микрон. Некоторые станции показывают С2, но в данном случае нас интересуют вот как раз эти мелкодисперсные частицы этих размеров. Но что же это дает вот человеку, кроме того, что нельзя гулять на улице? Вот недавно всем известный был факт, когда горели у нас склады. Значит, а что такое, когда горит склад с холодильниками? Это и пластик, это разная химия, там, это и там, кровь. Это тоже шкодливые выкиды. И когда станции громадского мониторинга в центре города окрасились в красный, те, кто за этим наблюдал и смотрел, они хоть немножко себя обезопасили. То есть закрыли, а что червоний? От як він пояснюється червоний? Що він каже? Не виходити, які там він дає поради? Червоний колір – це найвищий рівень небезпеки, дуже високий або небезпечний. Ну, от дуже високий, наприклад. Рекомендації будуть такі, що так, треба закрити вікна, так, і зараз дуже, ну, у нас, к сожалению, таке состояние окружающей среды, в тому числі атмосферного воздуха в Запорожжі, що многие начали покупати уже очистители воздуха, именно, ну, как бы более-менее серьезные, которые так или иначе уменьшают. І він пропонує увімкнути цю частину. Да, то есть и человек, если увидел, что такое ситуация, и он не может, допустим, покинуть зону поражения этим делом, но он хотя бы закроет окна, не пойдет гулять, включит очиститель воздуха, и этим самым он свою, может быть, этот, вот он не перешагнет ту капельку нагрузки на организм, после которой возникает там онкология там, или ті речі, поэтому это для. То хоча б навіть якщо це ще не вплив на владу, ще не вплив на промисловців, але хоча б себе захистити. Да. І що я хочу сказати касательно впливу на владу, що даже вот достаточно недавно появилась вот сеть громадського моніторинга, но уже некоторые вопросы влияния на владу начались в каком отношении? Раньше, когда заходил вопрос атмосферного воздуха, что нам влада говорил? Это транспорт в основном. Да, и вот я тут передам слово Ирине вот, по поводу аналитики, которая сделана на основе станции громадского мониторинга. И кто же все-таки... Тут от я хочу повернутися до того, що говорив Мартін, про те, що недостатня кількість замірів. Дуже часто на наші ініціативи громадських активістів, які пропагують громадський моніторинг, кажуть, так у нас є дані вже про перевищення. Це правда, в нас є дані, але ну і що? А далі що? А я вважаю, моя особиста думка, що користуватися ними і що немає продовження саме тому, що він не інформативний, оцей моніторинг державний. Навіть за один місяць, коли у нас було встановлено тут по 6 станцій, здається, чи скільки, от я прошу цей показати якраз, по годинний хід концентрації. І на підставі цього простого аналізу оцих 6 станцій всього лиш. Оце вони. Так, у далі, нас, далі у нас є 6 станцій громадського моніторингу. Ні, у нас більше. У нас більше, це просто аналіз, проведений по цим. Інший ще, будь ласка. А це взагалі це ці дані, це які гістограми. Вони дають? Ні, це гістограма, це зовсім інше. Ні, там, де погодинний хід концентрації, до цього було. І ще. Оце. От дивіться. І тут погодинний хід оцих концентрацій, він показує, що найбільші концентрації спостерігаються в нічний час. Тобто тоді, коли навантаження транспорту, воно не настільки велике. Тобто навіть отакий, ну, простий аналіз, я дуже дякую Євгену Василенко, який люб'язно для нас зробив, він теж зробив це як громадський активіст, цей аналіз провів.
Це зі станцій, які у нас працюють, от ті, що встановлені, з яких і навіть не з усіх. Угу. Якби в нас була комплексна система моніторингу, ми могли б брати і громадський моніторинг, який це недорогий, але доволі ефективний, як Саша зазначив, для своїх задач. Він показує перевищення, не перевищення. Державний моніторинг, який виконується сертифікованими приладами, точними і так далі. Це автоматизовані пости, які постійно в одному місці, постійно зчитують інформацію. Це пересувна лабораторія, там, де не можна поставити пересувні чи автоматизовані пости. І якщо щось куди одразу можна відправити. Так, оперативний моніторинг. Тобто система має працювати, доповнюючи, і всі ці компоненти, вони доповнюють, мають доповнювати один одного. До Мартіна, як це працює там, де це працює, там, де можна говорити про чисте повітря? Саме так, тобто сукупні дані, скільки їх має бути? Ну, в тому ж Запоріжжі. Ну, можна сказати, що в Чехії це працює чуть по-другому. У нас є теж станції общественного моніторингу в деяких містах, дуже сильно загрязнених, але в основному у нас дуже добре працює державний моніторинг. Тобто в кожному місті із великих містів є хоча б одна велика моніторингова станція, яка постійно мірить. І вони всі принадлежать в систему гідромета, який сам запустил сайт, где можно все эти цифры найти. То есть люди у нас не вынуждены покупать или составлять сами свои станции, потому что они могут... И рятувати самих себе, как потопельники. Да, в основном они могут посмотреть официальные данные, и они более-менее достаточные. Но здесь в Украине другая ситуация, поэтому здесь надо начинать с общественного мониторинга и давить на то, чтобы проводился также и официальный. А может быть перебор? Ну, сколько треба цих станций? Ну, зараз все кинуться купувати ці станції. Чим більше, тим краще. Ну, на такий город, як Запоріжжя, я думаю, якщо тут буде 100-200 станцій, це було б взагалі супер, тому що, ну, вони можуть іноді видавати помилкові дані, тому що це не такі дорогі прибори. Якщо ми будемо говорити о ціні, то якась професіональна станція, вона може стоїти, ну, 10-20 тисяч євро. Вот такой датчик, который человек может себе повесить на балкон, он будет стоить где-то 2000 гривен, может. Ну, поэтому понятно, что данные не 100% достоверные. Но там, чем больше таких датчиков будет, тем лучше можно будет сравнивать данные, которые измеряют между собой. І виходить більш така точна картина. Дешевше це скільки? Скільки приблизно коштує? 1100 гривень, 1400, тобто в таких межах. За 2000 це там, скажімо, те, що показував Саша, наприклад, датчик ще на ЦО стоїть. На додаткові якісь виміри. Якісь додаткові функції, так. То, що ви нам вчора привозили і чіпляли на грати, загратоване віконце Суспільного, це який? Скільки він приблизно коштує? Це тут елементарний, тисячу гривень. Так він зараз так коштує. А якщо трошки, для чого це ЦО і все інше? Для чого це додавати, щоб більше лякати? Ні, ну, наприклад, дивіться, пил, само собою, ЦО, наприклад, якщо велика кількість ЦО, це явно мало кисню. Ага. Дитина, якщо вона сидить у приміщенні або десь знаходиться, де перевищення цього ЦО йде, в неї кисневий голод йде, голодування. Тобто не треба дитину випускати на вулицю і бажано, звісно, я погоджуюсь, тут це і... пилеочистители, як вони називаються? Мийки воздуха. Мийка повітря. Так, мийка повітря. І, можливо, варто якось підтримати дитину, наприклад. Це дуже сильно потерпають діти. Ну, через те, що дуже дрібний організм, і він знаходиться під більшим впливом. І під таким, більшим ударом, атаками сильнішим. Так, так. Тобто на масу тіла та сама кількість забруднюючих речовин, чим більша людина, тим більше. Розмір цього пилу, там у порівнянні з волосинкою, да? Так, у вас так, є так. Малюнок, у нас, може, зараз покажемо цю, просто покажіть, да, отак, оце волосинка, да? Так. Ні, підняти це треба буде. Ага. Отак, ага. Я зрозуміла. Ага. Оце товщина людського волосу, от, щоб ми розуміли, який це дрібний пил. ПМ-10, їх вкладається от тут 5 штук, а ПМ-2,5 їх 5 штук на оцей ПМ-10. Ну, тобто
Тобто це дуже-дуже-дуже дрібний пил. Не той, що ми витираємо з підвіконня. Той, що ми витираємо з підвіконня, це не найгірший варіант, я б так сказала. Він впав отам на підвіконні, він важкий. А цей дуже дрібний, і він попадає в наші легені, в наш організм. Одразу, так. І серцево-судинні системи розносять це по всім органам. Ну що, на такий, як її назвати цю ноту? Тривожній, але давайте скажемо так, це про знання, яке дає силу. І про небайдужість, яка здатна змінювати загальну картину. Будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Спасибі Мартіну, що зараз в Запоріжжі. Я знаю, що продовжується і ця тема, і інші проекти, які, ймовірно, за певний час зроблять повітря в містах Східної України, ну, зокрема в Запоріжжі, чистим. Я хотіла одну буквально тезу додати. Насправді для нас Чехія дуже, ну, гарний, позитивний кейс, приклад. І це дуже для нас важливий партнер, тому що саме їм вдалося. І вдалося за допомогою, можливо, не таких інструментів, як ми, але шлях однаковий. Тому досвід дуже важливий, допомога страшенно важлива. Навіть оці наші прилади, що зараз випускаються, люб'язно погодились експерти чеські провести їх дослідження, так, Карлов університет взяв кілька різних виробників, в тому числі нашого нашого технічного університету, там теж збирають такий, вони збираються запустити його. І чеські вчені взяли кілька цих приладів для того, щоб перевірити сходимість результатів, тобто як вони себе ведуть в різних умовах і наскільки це достовірні дані. Це дуже для нас дуже важливо. Важливо і корисно. Отже, на тому, що торуємо цей шлях, завершуємо сьогоднішню зустріч і продовжуємо пильнувати пил і торувати цей шлях разом із всіми, хто сьогодні в нашій студії, і всіми, хто по той бік телеекрана, і дякуючи Ганні Кириченко, яка здійснювала переклад мовою жестів тут у нас сьогодні в нашій студії. Дякуємо всім. Хай щастить. Да.